кілька літ. І це точно буде тобі до смаку. Адже влітку ціни плавляться. Бестселери М-серії Майзу від 2599 гривень. Цитрус – ідеальне місце для побачень з гаджетами. Отримуй вдвічі більше вражень з подвійною камерою Samsung Galaxy A6+. Та технологією Live Focus. Живи у фокусі. Samsung Galaxy A6+. Всього за 9999 гривень. Citrus – ідеальне місце для побачень з гаджетами. Mm-hmm.